Мотороллера. Люди нас шанують. Шанують. І начальство поважає. Поважає. А тут що? Кажуть, вибивати з нас висока, а з механізацією слабкувати. Що на нашу голову в район визивали. Сказали, надалі так буде, всі нас коліно чекають. А вони що? Думають, що наші трактори та за горобцями ганяють? Працюють же! Працюють! Постоять, постоять і знов правильно, їх не все ж на техніку покладатися. А жива сила навіщо? А ентузіазм? А де оце не буде хватати? Так на жінок не кажуть. Жінки будь-яку техніку замінять. Це ж яка техніка, жінки, їй що? Дивіться, нічого не треба. Ні запчастин, ні амортизації, ні капремонту. Мобільне товариство, я так розумію. Переключимо жінок на підвищені швидкості. І собівартість знизимо. Давайте рано на радощах Кришника вдремо. А давай. Тому прийдеш, глечик квасу для прополони вийдеш, ото розглянешся між тими яблунями. Жінка прийде, тихенько тобі чоботи зніме, подушечко за копійні і спина здорова. Та, на себе рентуй, учись жінку нахер. Моя зретежна вже така була, а тепер хоч до рани прикладай. А ти ліберал. А я ліберал. Я ліберал! Да. О, ні, кума, я тобі скажу так. Кину я свою отаку. Ну, не пасує вона мені. Ще як молода була, то я висличила, а зараз остаріла. Таке собі щось ходить, кудись до неї слова. Просто приємного не почуєш, тільки гетаги, гетаги, гет. Все, розведусь. Та воно то не штука розвестись, тільки ж це яка морока, а кошти не ви, як і не бачені. Яка морока? Ти газети читаєш? Само собою. Мабуть, з 5 на 10. Бо зараз, дивися, в кожній газеті пишеться, що хтось починає справу про... І це тільки у нас в районі. А дивися, а в області, а в республіці, а в Союзі, та що, а по всій планеті, то це мільйон, мільйон, да. Так воно то нічого, тільки ж чужого собаки кусають, тобі тілена нема, а тебе помалі усе, і ти вже руками махаєш. Треба, той помахай. А я чув, що наш голова теж промежає про... теж не мириться своєю головою. О, оце бачиш, хтось раніше, хтось пізніше, ми всі до цього прийдемо. Це ти і брат не старий рисив. Може воно так і буде? Хе-хе, звісно буде. А ви ж розумієш, що жилось погано. Тож ні, хату вистрою, вам три кімнати. Три кімнати. Хліб ще поза торіжні лежить. Є сало, є довсало. А Лесенька цілу ніч розсніє. А познайомцю з улиці радіокомбайнер прибере. Хоч так слухай, тут стіночки запускай. І диви, живи з тим мозгом, покай свого чоловіка. Ого! Так? Розумію. А коли та чого ти мені задавав? Гріх заговарювати. 12 років в неї беру самогонки. Кращого для здоров'я не пам'ятаю. Що я хотів тобі сказати? Добре, коли жилось фараоном єгипетським. Я десь чув, що
літа так гарно, співає перка, шумлять гаї, а небо ходій. Дурацько, вже другі півні відспівали. І прийдемо з тобою аж до заячого лісу, а люди зранку встануть, будуть казати: о, тут закохані ходили. І чи одно ти пішов у контольники? Яку? А може, під оцією рудою чубринею та такий розум, та така фантазія, що й всі поети писали. Милий Нігрицю, добре тобі після конторської задухи та в поле ринути, а мені в 5 годин ранку вже треба бути на фермі. За день так надутишся, так намаєшся, що ждеш того вечора як свято. Слухай, а кидай свою контору та переходь до нас. Кинеш? І ким? І перейдеш. І перейду. І слово даси. Слово. Ферми механізуємо, електродоїлки встановимо. Та в людей вже давно є, а в нас, можливо, тільки при комуїзні встановити. Он твій дядько Тарас, вже третій рік обіцяє. Я б такого за механізацію і дня не тягала. Ти ж. Та не почує. Це варило, мабуть, уже насмокталося та спить давно. Або швендя козилу та чарку шукає. Та нащо він тобі здався? Пішли краще в поле, там небо. Ні, я додому. Вже пізно. Мати свариться, коли він заприходить. Та відпочити потрібно. Та ходімо, я тебе проведу. Мудра пішла. Катерина Чимчина. Бач, я її зроблю. Барил. Переродилася. Електродоїдку їй подавати, комунізм, встановлювати. А як ми думаємо так? Ми ж оце йдемо всі до комунізму. Ну, всі поступово. О, значить, вже ж не знав. Значить, я вибую так, чоловіки перші, а потім жінки. І буде пропускати їх повні. Ми, як будемо на тих воротах стояти, де в комуніст пропускають, ми б маху не дали, жодної не пропустили. Не знаєш, де моєї одарки? Хоч по під носом, а проскочить. І лята вона в тебе. Лята проклятуща. Хоч поїдом їсть, як там десь чарочку вийти. А ми ж просто так не п'ємо. От сьогодні випили. А чому? А чому? А тому що трактор не відбуває. То не їсти, а тепер буде їсти. Ми ж не свої ж кумні інтереси. Держава не захищає. А жінки що? Вони ж цього не розуміють. Та, відстали, Елене. Що ти з них візьмеш? Я відстав. На роботі спить, день вдома, мусить бути на
нарушив, то мусиш бути при здоров'ї. А може на раду вже заспіваємо? Ой, знаєте, куми, щось мене вже сон хилить. Заспіваємо. Ні, не співай, а мені ще вдома співати, бодай вражену силу такого не заспівати. Ну, бувай, бувай, до сліз мене не лишай. Але саме нова ліберал, рідна мати моя. Придумаєш таке слово? Ліберал! Хто ліберал? Я ліберал! Дай ти ліберал! Ось ти, ліберал! То чого ж ти гаваєш там? Знову лементуєш серед ночі. А чого він голосує? Причепився він до півдня. Чого ти причепився до нього? А чого? Це ж не пів. Це ж диявол знову, тільки тільки ти, чоловіка. Ей-ей-ей, горланець! Вінніч, ти горланець! А сусідські чоли горланець? У сусідів півня немає! Ти нам не теж не треба. Що мені до чужих півнів я діла не маю, а слово я, господар, сказав за рік, значить за рік. Все, сказав за рік, значить... Навіщо його? Бабуся, чого ти розійшовся? Мудички люди почують. А хай де ти, яка моя жінка? На роботі була? Ні. Ой, цілий день я холодочку прохлаждалася тут. А, мамочку, купив я його на свою голову. На, знімай. Та дома цієї роботи зібралася на трьох стане. На кару стіклаття пошила, кару підпалила, ворот пропалила. За кару хотіла, на, знімай. Ходи, он причепурився. Що? Крутишся в тим цілий день, оце як я. Це я побачила на кобрі близько. Яка купа на моєму місці. Так, на кому ми? Ти мені не розкажеш на місці. Я ще був на кому місці. До мене все село кипіло. Я тут тихав. Тихав? Знаю я. Так що ти не переживай, має пройти. Та не здурійся. Хочеш, перевір. У моїй
150 працюючих. 750 гектарів землі, 130 працюючих. 4 тракторів, в них 2 попали підшипники. Говориш, ні, то нормально. А як же те, що це ми станемо цими жінками? Та ні, не в тому діло. Просто там, де були вони, стаємо ми. А там, де були вони, стають вони. Хто вони? Жінки. Як це жінки? А от так, головинка вже стала головою колгоспу. А він? Вдома сидітиме. Чим їм погано? Йому то ні, а от іншим. Корінь, наприклад, став ланковий, а з корініха сторожем. Давно? Зачекати, я ще не про всіх сказав. Аристаркова Ганна пішла бухгалтером, а він на сина ферму. Так. Аристарк? Аристарк на сина ферму? То ти його в бісову бачиш, то він же нагрутить не зможе. Він з цим своїм пузом всі цей повзятку прийняти. Збери то пікове, пішов в готову. Зачекай. А не шубато пішов? Жінки! Сторожі. Жінки! Актив, командний склад, командування всього погрозку. Жінки! Як жінки? О, так! Ти ж тебе зроділа? Цими руками добре буде коровам з дійки крутити? Замість ульяни? Замість ульяни! А вона тепер піде врачайство. От світота! Адарко! Адарко, не йди на сьогодні, послухай, що тут Толицько розказує! Адарко! Кричи душе! Адарко! От клята жінка, мало спить. Вона вже давно голе по колгоспу ходить. Як-як? За механізацією. Хто? Моя Адарко? Твоя ж. А я? А ти будеш старшим, куди пошлю на різних роботах. Бери чоловіче сапу і в поле йди. Хто я? Ти! Сапу? Сапу! Е, ні. А ну. А ну, глядись. Та що ж це? А ну, почекай. Куди це він поле? Куди це він поле? Був і нема. Тут таке робиться. Чуєш? А ну почекаємо, що воно тут пить. А зараз, слухай. Миколю. А яка ласкава стала. На сніданок заварив куліш. На обід борщ. Заріж до зулясту курку, вона не несеться. Кашу молочну зварив. Та не забудь нагодувати порося. Для корови нарви трави в бузі. Курям на них кукурузи. Каченятам змішай сир з варених картоплею. Вранішнє молоко не забудь поставити в погріб. Поки Наталочка спить, город прополи, а то забуянеться. Коли Наталочку від саду вестимеш, умий, причеши, кісники випрасуй. Та гляди, щоб не роботи не запізнився. Та що вона? Вже патла, де полем'я. Слухай, що далі пише? А що? А збігай до Олєська, розбуди! Хто на тебе дасть? Тобі Геоніда, що до півдня спати? На аварму запізниться? Ой, а скільки воно зараз? Пів на десяту. А що його робити? Та що робити? Воно робити не треба. Ну, тоді зараз піду, піду до Олєська. Стривай, стривай! А що? Дихни! І не думай отак до корови підходить. Помазай! Ну, я звідки це тебе. Я теж ранком ходив на ферму замість Ульяни. Ну, давай мене святі горшки міти. Підходжу до нашої рабої. Ну, знаєш нашу рекордину? Ну, знаю. Підходжу я, присів, а вона свою мордяку до мене повертає. Я до неї посвічку. Чого витріщила? А вона радиться, як пиріша в лоба. Отаку. Віриш? Аж каганці засвітили. Я очуняв отако. Підхожу до другої, присідаю. І та мене почастувала. До третій і те саме. Це що вони? Показилися чи що? А тут Лукерка мені розказує. Скотина перегару не те. Ясно тобі. Тут близько
будемо насідати до скотини. Справді? А що ж з цього робити? Стій! Я нічого не розумію. Таке робиться, не робиться. А він сає туди сюди. Навіщо? Зараз заб'ємо вражий дух. Допомагати один одному. Пробуємо.
і кожну роботу починати з пісні. О! Щоб у жінок від заздрості носі перчило. Мені найбайоріше їх, щоб раді було видно. Коли вдруге прийдуть, а ми ще голосніше. І коли вже третє просити, оце так. Тоді скажемо, вставайте, але так, щоб знали. Але скажемо, сидіть і не тримайте. А як ж ви погибали голоса? Та не вдарить, вони не вдарить. Ну, подивимося, чий позир буде старше. А тепер, хлопці, давайте за мною. Давай. Курим, ось і не на курок,
Прима! От так і довіряй людині! Манкувані! Треба собі таку страву заварити. Проста річ. Постави молоко, насипав крупи і хай собі кипить. А руку мене. Паляниця, не паляниця. І кош, не кош. А що ж ти хотів спекти? Та я ж тобі казав хліб. Значить, хлібом пахти. Не журися. Подаватимеш на стіл, поріж тонесенькими скибочками. Гості не замітять, яка нова форма. Спасибо, дуже виручив. Винахідливість у нашому положенні. Перша річ. Заварив я вчора борщ. Подивився на нього. А він якийсь пришелепкуватий. Білий. Кислий. Та ще й горілим ткне. А то ще жінка має прийти. Що йому робити? Недовго думаючи, переливаю глек сметани туди, склянку цукру туди, перекрути і подав на стіл. Вона приходить. Це ще що таке? Борщ! Який це ще борщ? Заграничний! Я, мовляв, усяку страву вмію варити, от! І що, їв? Аж за вухами ляштало. І що, нічого? Обійшлося. Правда, не без... Це за мною. Побіг, пасиві, друже. От чорт. Завжди виходиться. А тут що скажеш, що це хліб по-турецьку спечений? А тут ще ж і борщ варити, курку різати, зузуляшку, яка не несеться. Розбереться. Де там? Несеться вона, не несеться. Зузуляшку, не зузуляшку. І господаря немає. Миколо! Аго! Миколо! Що ти там репетуєш? Люди на літо овець стрижуть, а ти курецьку беш. Та хай би вони повезли, коли щоб я їсти. А чуєш, а ти можеш сказати, яка купа знеслася, а яка не знеслася? Пустя в діло! Якщо знеслося, значить у цей момент без яйця. І навпаки. А як? Ні, розібратися. Ви не знаєте? Коли вони ж всі в одне прокляті гніздо одне несуть. Ну, то тоді треба пощупати. Будруна, пощупай. Я вже тридні щупаю, не знаю. А ти ж все-таки за пахофермою. Ти думаєш, я там курей щупав? Я там здійснював загальне керівництво. А ти не роздумай, річ яку піймав. Мені Одарка сказала тільки ту, що не несеться. А квочка у вас є? Нема. Ну, тоді річ півня, він точно не несе. Не вийте, голубе, півень у мене учений. Я оце додому як прийду, Одарка пізно прийде і він мені голос подає. А потім ще раз до мене його не почую. Ні-ні-ні, півчари, я краще вже корову зрізу. Ну, як знаєш, ти хазяй. Я до тебе ось по якійсь справі. Що? Ось покроїв дівчатам на платях. А рукава не виходять. Ну, що ж його тепер робити, а? Я тобі скажу, дивись. Тихі путі. Зараз літо, тепло. Ти їм зробив ці сарафанчики. Вони їм модно і зручно. Ой, золота голова, золота голова. Ну, що там ще?
Так, я ось в такій справі. Хотів тебе запитати. Твоя ударка. Я знаю, з Онистою Оляною і Кордою Мечі. І моя теж. І що їм робити від цього петва? Як їх відучити? Ага, відучиш ти їх. Чув я від людей, ніби на стойку допомагає. Напоїш тричі і як рукою знімає. То вони таке п'ючи, це палином тільки закусувати. А твоя ще не просилася назад на своє місце? Так, куди там, не наче спокон віку в начальстві ходить. І моя теж. Я генерал! Тільки голова востання сказала, що ви йшли цегу робити. Та вона що, зовсім? Мені день тут треба знову побути, роботи набралася. Не знаю, вона звеліла передати так. Якщо це не на цюга... Хто? Я не на цюга? Не перебувай, я бо забуду, як там дай. Якщо це не на цюга... Хто? Перебувай, там, от і забуду. Ну? Не згадай, що після не на цюга. А ти забуде, коли... Ложно, під нос. Піду згадай, що після не на цюга. Давай, отдай, отдай. Отдай, все дала. А мене не чіпають. А я? Правду від Нігера приніс. А як це ти вхитриться? Що не в здоров'ї? Як вхитриться? Прищик у мене вискочив. Такий собі, чеке собі черенятко. Я до Нігера так і так мов. Черяк у мене, а він грунт. А я йому черяк. Він довго гортав якусь книжку. І каже, хрун, а я ж йому, чиря. Він довго думав, думав і написав мені бюлетеня на 3 дні. Поки ж вияснить, що ж то така за хвороба, чиря. Видно, якогось молодого лікаря до нас прислати. Ну, не в тому річ. Я воно непогане, але виросло в місті. Зразу після школи в інститут, так воно живого черяка і не бачило. А тут навіть знаку на цього прищика навіть немає. Слухання, посидь на чомусь холодному. А де це я до купу? В пеку знайду тобі і щось і холодне. А, біля колодязя на Цемрині. Там же цемент. Посидь хоч з годинку. З годинку? Та тут хвилини вільної немає. Нема хвилини того черепа на жилі. Так, давай, бай, здорово. Мені ще ж треба піти. Давай, давай. Ну, бувай здорово. Бувай, бувай, давай. О, а чого ж ти не співаєш? Жінки ще подумають, що нам важко, і сміятимуться з вами. Олеко, як я співаю, тут ритмарі далі кучиться. Ти мене не ображай, бо я ж про це не співаю. А слухай, а як же з Маркою? Чуєш, не брешні мене, Олеко, давай, давай, ще давай. Ти ж на правлінні
сам кричав, треба так відбудувати, щоб луна пішла по всіх газетах. Каюсь, виступав. Ну, тепер мовчи, іди ж на батьків книж, а проси краще техніку, щоб все конвейером попадало. Чого там техніку? Там ніхто й тачкою проїхав. Ось пересердя за тиждень кілограмів з 20 скинув. Прийшов спитати для тебе, чи нема старих пітярів. А то ще день-два і штани в зубах носили. Я тобі дивив, що кажу. Бачиш, що бачиш шосту дірку поїсти. Заслужаю там усім сорочки, от тільки так і допомагаю. Зійди не на доброму слові, така рішки. Та, проходь, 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 проходь. Але гірка наша доля, чоловіче, така гірка. Погані наші справи. Хату перенесли кудись, чи без вовка до вас злючого завести. Ну що ти? Але сховаюсь, бо бачиш, що ні вам не піде додому. Аго! Дядьку! Немає нікого? Чи що? Дядьку, дядино! Де ми там? Ой, помру! Тісто занісив. Значить, дома. А то покинув їжу на призволяще, та й пішов. А ти туди не душо, проходящий твір вам чи що? Здравствуйте, а я до вас справ? Та які там заради мене справи? Та на вашого племінника, скажетесь, прийшла. А що, на твою що? Та ні, отож перейшла я працювати замість нього в контору. А його пішла на ферму. А це не на одного такого нього наразі. Та не в тому річ. Розумієте? Мені обридло сидіти і пуняти на рахівниці. Хочу до діла. А грицько в персик і чути нічого не хочу про контору. Здурів пару. Не хоче. Каже, сподобалось йому працювати. Он хоче дядька Аристарха викликати на змагання і показати, як потрібно працювати. І в контору, мовляв, ні за які гроші не повернеться. Стой. Дядечко, сліди мій, прошу вас, умовте його, щоб він перейшов назад. А то за тими свідьми світу білого не бачить. Я з нього ці дурощі виживу. Спасибі вам, повідь не забув. Та нема за що на весіллі першу чарку мій несеш. Чи може не купитися? Та я не знаю. А я знаю, бо грицькова мати вже до заручень хату прибирає. Дядечку, рідний мій, як ви не знали, що ви мені? Спасибі. О, щоб воно таке молодість. От як приємно, як молода дівчина цінує, це не наче взяв і глед такого квасу вийду. Мету ми педового. От що то вона молодить. Та ми тоже ж. Козаки, от там розбився, як на білах! Вас кличуть на контору, на збору не дачу! Ой, пропали мої пиріжечки! Ой, та що там пиріжечки? Гордість чоловіча гине, на зборі не дачу! От ето життя! Ой, я не був! Я ж з цілого ранку то на городі їх.
сісти наварив, а потім півдня ще цеглу робив. Я навіть би сісти не було коли. Так. Що ж переробився? А ну йди переодягнись. Ой, скажи, з твоїми розмовами. Ой, гірки в нього сон іде. Та усього гірки. Та зробив вже одне діло, потім за друге берись. Ти ж мені сама сказала піти переодягнутися. Це волі покраще до оселедця. Покрижу, зараз покрижу, чого ж. Коли ти вже не вчиш, то на цю сіла безплатно. Сметані принести. Ідем погляди, пані. Та не вистачало, щоб я ще сама в горі плазила по сметану. Може ти мене ще й борщ доставиш варити? Га? Чого зіднувся, як дід столітній? То я ж тобі кажу, коли були. Ой, безмір завжди. Прибутки, ось твоя корова. Люди ж скоро прийдуть, а тут ще кип не валявся. Ой, здравствуйте на вашій щасливій подвір'ї. Здравствуйте. Здравствуйте. А де ж бухгалтер наш? Зараз буде. Чула я, проходячи по східній подвір'ї, як вона свого Аристарха та чистила. Їм тільки попусти. Ой, рознуздались розглядачини. Та здрогості з нашого боку не відчувають. Роботи багато. І коли їм буде гайки позакручувати? А слід би вже закрутить, а то ми їм подураємо, а вони нам скоро на голову сядуть. Рідна мати моя, ти очей не достала. Яночка, ой, ти думаєш краще косточку та для прохолоди. Привіт, і на здоров'я. От, спасибі, смачний квас. Ударочку, а ходімо за Ганною, бо вона зі своїм Аристархом до півночі дискусії буде розводити. Ходімо разом, ходімо. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти гутила не ой. Пийте, пийте, щоб вона вам тут поперекону. Одна п'янка, прийдуть через час. А ти не пробував настою полину давати? Ти їм хоч тьохту дай тут відбити. От така наша чоловіча доля. Жінкам пить, а чоловікам сльози лить. Ну, я прийшов до тебе за порадою. Ну що там вже, кажи давай швиденько. Оце... Пошив дівчатам на платячка, не виходить. Коротко. От що ти ж мені порадиш? А ти все таке. Мамо, де мене? А ти таку пустий поборч, вони не побачать, що тут учить. От голова! А я, от пень! А я втік, понімаєш? Що там ще? Чого ж я раніше до тебе не прийшов? Ще раз спасибі тобі, друже. Що? Що там ще? Не хотів я тобі говорити, але ж в мене совість мучить. Та кажи. А не скажеш нікому, щоб в мене пішло гніво? Люди говорять, що твоя подарка Сирида. А ну попрямо, справді чи що? Чоловіки не говоритимуть даром ніколи. Та ти ж піде йому вікна побий, щоб з
знав, як чоловік чужих чоловіків переманювати. Тільки ж мовчи, раді Бога, що від мене пішло. Знаю я, яка сода. За мною
вчинився. І ти що, змовчала чи ж? Я? Я тільки рядом стою, а він усміхався. Ой, подружжя, а почули б ви, як сьогодні чоловіки у моїй бригаді не кричали мені? Кукурудзу треба механізмами обробляти. Як у сусідніх колгоспах кричать мені, не бачили? У всіх на язиці та механізації. До ярам підвісну дорогу давай, електродоїлки. Ох, розповідались. Бо воно таки і правда. Нема чого на ентузіазмі цього виїжджати і спини чужих гнути. Бо в сусідів кругом і біля ферми, і біля кукурузи скрізь мотор. Так, то воно так. Не твого чоловічого року мені вийде сюди. Хто хоче? Помідорі краще принести. О, нічого, нічого, я з тобою ще поговорю. Закваскою пахне. На другий день
сильніше. На третій день ще сильніше. Ну, я і зайду. Так і так, мовляв, увечером основний процес відбуватиметься. І я дзвонив. І що, накрив? А якраз первачок капав. А в погребі ще відер з 5 готовенної знайшли. Урвалося хвильчине щастя. І слава тобі, Господи! Та й знає, як наших жінок спати. Ой, хлопці, давайте на радощі. Хоч по пиріжку перекусимо. Бо я ще вроді сьогодні геть і риски нема. А як же не їм? А молоко все, що ніс, геть розлилося. Я вже 2 роки був у кайдана, терплю кастрюлі руків. За що, Боже, милосердю, ми так тиї муки? За що, Боже, милосердю, ми так тиї муки?
Ну, давай будемо думати розумно. От скільки мені років? Ну, почався третій десяток. А сила в мене є? Пусти, навіжений! То я питаю, є сила чи нема? Ну, є. Є. О, так от слухай. Через кільканадцять років настане комунізм. А наші з тобою діти. Скав. Да. А що ви робили по дорозі в комунізм? А я їм що скажу? Що сидів і підраховував трудотні матері? Та мене такого батька соромитися! А я, по-твоєму, що? Старався? Чи інвалід якийсь? Чому я мушу на конторі сидіти? Та я за те, щоб і ти кидали цю контору. А як це зробити? Все дуже просто. От збери, коли наші жінки зберуться, щоб піднажати на чоловіків, стань на їхню сторону. І сама всьому переконаєшся. Гадаєш, допоможеш? Допоможу. Що жінки зберуться, щоб піднажати на чоловіків, а їх треба просто покритикувати. А їх є за що критикувати. І тоді скінчиться вся моя кар'єра. А щодо весілля, я вже все зрозумів. Варіння говорить, серце мовчить. Зачекай. Ось, візьми. Калина? Під осокором біля нашої криниці росла. Коли я йшла сюди, вона ніби просила, зірви мене, я тобі в пригоді став. От я зірвала. Але ж калину дарують при розлуці. І перед весіллям. Такого я ще не чув. Це мені мати розповідала. Хочеш, я тобі повідаю? Чуєш? Про калину співає. Ходімо до них. Ходімо. Ти ж мені сам сказав.
А я тобі такого пішу, сказився, чи що? А поклянись! Клянусь! Глянусь! О, знаєш, це мені прискілись. Представляєте, що мені? Прибачай, друже. Я вже думав, що ти перебрав без поворота. Ну, на все випадок треба перейти на казйонку. Не інакше хвилька таке щось там підсипає туди. Подожди, а хвилько, що верно, вчора прохідні міліцію вправо. Нікуди він її не провадить. І напевно завтра там. Якби ж то наші жінки були як жінки, то вигнали б по відеречку. І нам на цілий тиждень хватило. А ти мені, поверху, оце про жінок отаке і не кажи. Жінки на них, як на святиню, молитися треба. А до вас я доберусь, я вам розкажу. А як же з фараонами бути? Які фараони? Ти? Уламок минулого. Ти якому сторіччя живеш? 20-го. 20-го? То що ти мені тисяч прийдіть тих фараонів? Ти дивися, Олесько, не подивишся ти кум, я почав. Чи знаєте ви? Ой, наранчик. Не сварися, не речи. Я вже пощепу зварила, а зараз мандам мені принесли. Ну, що там ніби пінь? Дай собі нам співати. Боже, що з тобою зробилося? 2 роки вже мене не цілував, а тут надумався, посоромся, люди ж дивляться. Пропав, чоловік. Хай дивляться люди, хай знають, як треба любити і шанувати свою жінку. Жінка – це сонце, яка дає вам всім життя!